попросил поменьше пиздеть, поэтому я буду больше читать. Стих Андрея, который я прочитал, мне кажется, вот это его magnum opus, если можно так выразиться. И я просто помню ситуацию, когда вот Андрей записывал мне этот стих, мы взяли бутылку коньяка, естественно, мы нажрались, и потом с утра просто в 7 утра подрывается Андрей, бля, я ж вирши хотів записати. Вот аудио, которое вы можете слушать в паблике, оно родилось именно так. Я ж вирши хотів записати. Коли пияний, цигарка тліє так швидко, мов під ковдрою наш роман. Любов – безумовний рефлекс. Без умов, без умів. Вибач, я не умів поцілунком закінчити секс. Якщо жінка – мелодія, я – меломан. Навіть гидко секунду вмиваємось екстазом, і ти вже екс. Бажання скоріше кінчити, твоє завершити разом. Але прокидаємося вмершими, чи не вперше ми прокидаємося парою. Прокидай мене, бро, китай мене пекучою чайною парою. Поламається, наче бренди, що made in China, чи по правилам made in China. Ти поправила нову сукню, та ще кілька хвилин поламаєшся, і я знову мужчина. Ти вкотре зіграєш суку, а зранку скрипуче ліжко зіграє прощальні ноти. Ти завішиш статеву фіранку, засоромившись, візьмеш банкноту. Двох Шевченків або українку, контраш пем сперо. Знай, що вірші написані спермою, тобі лиш присвячені. Жінка!